Незалежність України дала мені можливість реалізовувати мої мрії. Вона дозволила бути вільною в своїх думках, своїх мріях, рішеннях. Незалежність дала можливість мені змінювати середовище навколо себе. Я можу впливати на те, щоб країна ставала краще, місто, в якому живу, або мій край. Незалежність України дала мені можливість виховати мою дитину, виховувати її і бути впевненою в її майбутньому в цій країні. Я пишаюсь людьми, які навколо мене, я пишаюсь українцями. Я безмежно вдячна за ту історію, яка йде позаду нас, і за ті здобутки, які є у нас на даний час. Я вітаю всіх з Незалежністю України.